облаштовують пункти допомоги постраждалим, розбирають завали, лагодять комунікації. Павлоград продовжує оговтуватися після ворожої атаки в ніч на 16 лютого. За інформацією речника командування повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, росіяни, ймовірно, вдарили по мирному місту ракетами Х-22, які називають вбивцями авіаносців. Вони не дуже точні. Допустиме відхилення від цілі 600 метрів. На жаль, українська ППО наразі не має можливості збивати Х-22. В результаті ракетного удару по Павлограду одна жінка загинула, ще восьмеро місцевих жителів отримали поранення. На місці влучання потрощено понад 60 будинків, ще 10 зруйновані вщент. Про наслідки ворожої атаки – в наступному сюжеті. В суботу приїхати помідори сіяти, розсаду. І збирався, ну, не дали б діти кацапи посіяти. До руїн батьківського дому Вадим приїхав, як тільки встало сонце. Розібравши частину завалів, згадує, хату батько та мати власними силами звели ще в 1975 році. Нещодавно батьки пішли з життя, а тепер росіяни забрали і їх дім. Пів четвертого утра вже позвонили мені сусіди, я до сусідів дзвоню, вони все розрушено, світу нема, світла, всі бігають. По тому самому ми зібрались з братом і приїхали сюди, а тут все розрушило, все вибили, кришу здяло, в хаті все обсипалось, все розбито, мебель вся потрощена, все господарство знищене. Тепер будемо відновлювати якось. Батьки просили дбати. Затишний та завжди привітний дім росіяни знищили і у Наталії. У двоповерховому будинку, якому не пощастило бути по сусідству з місцем прильоту, жінка народилась та виросла. А вже як пару років там живуть її діти – син, невістка та онук. Ми проснулися від того, що вибух, страшенної сили був вибух. Зразу, що мати, про що думає мати? Про дітей. Зразу набирають дітей. Син відповідає: мама, хати немає, але ми живі всі. Оце більше нічого і не треба було. Душа болить, серце болить, то що це батьківщина. І якась сволота взяла і зруйнувала моє минуле і тепер майбутнього теж, майбутнього моїх дітей. Близько третьої ночі 16 лютого росіяни зруйнували і домівку 17-річного Єгора, його братика та батьків. Всі вони дивом залишились живі. Ракета влучила у наш город. Город, сад, там росли дерева такі, як абрикоса та персик. Після влучення ракети там ніц не залишилось. Коли я прокинувся, я одразу почав шукати телефон, бо не було світла, було темно. Коли я його знайшов, я вже побачив батька тут у дверях, а за мною стояв мій молодший брат. І ми пішли до зали. Там я побачив мати. В матері було все обличчя в крові. Не знаю, чим як, але це було моторошно. Наслідок атаки по приватному сектору Павлограда загинула 79-річна жінка. Восьмеро людей поранені. Вони відпущені всі під нагляд сімейного лікаря на амбулаторне лікування, тому що травми легкого ступеню тяжкості. Це подряпини, різані рани, невеличкі різані рани обличчя, верхніх, нижніх кінцівок. На місці влучання потрощено понад 6 десятків будинків. Вибух був такої сили, що з сусідніх хатин позносило дах та вікна. Десяток осель знищено вщент. Вони відновленню не підлягають. Ми передбачили, що ті категорії, де можна надати матеріали, і вони самі люди зроблять так, щоб відновити цей будинок або там якесь приміщення. Друга категорія – це та категорія, яка отримає не якісь матеріали, а вона отримає матеріальну допомогу. І третя категорія також отримує матеріальну допомогу, але більшу.
Звісно, що в повному обсязі компенсувати ми не зможемо. На місці прильотів працюють рятувальники, допомагають постраждалим розбирати завали. В ніч проти 16 лютого окупанти випустили по Україні 32 крилаті ракети повітряного та морського базування. Збройні сили України знищили 16, 5 з них збили над Дніпропетровщиною. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».